вийшли, скажем так, полісмени, сказали пред'явити мені мої документи. Я кажу, я запитався, на якій підставі. Вони сказали, що в зв'язку з карантином ми маємо право. Я кажу, а можна, будь ласка, ваше посвідчення, щоб я знав, ну, з ким розмовляю і так далі. Вони відмовили мені показати свої документи і не представили, з ким вони є. Сказали, що вони у формі поліцейських. Після чого вони сказали, що був виклик здійснений, тобто, що 6 осіб розпивали алкоголь на дитячому майданчику. Ну, це цілковита неправда, тому що я був тільки з сестрою, ми вийшли буквально 2 хвилини з дому. І ми не вживали абсолютно нічого. Після чого мене почали насильно тягнути в машину і причиняти мені тілесні ушкодження. І мене затягнув цей поліцейський у під'їзд, почав душити. Тобто є фотографії, де видно, що в мене були сліди удушя на шиї, і вдарив мене кулаком у лобну долю. Після цього вже затягнули мене в машину поліцейську. Ну, я зв'язався з адвокатом, тобто я написав листа у прокуратуру міста Тернополя, то, що вони чинили протиправні дії, не порушили мої права як людини, як громадянина України. Експертизи не було, тобто мене на аналіз крові не брали, не проводили ніяких мобільного цього тесту на алкоголь.